Для мене успіх – це процес. Вона мене запитує, як ти уявляєш нас через 5 років? Якщо в тебе не закриті якісь внутрішні проблеми, то дуже складно тішитись якомусь успіху миттєвому. Повага важливіша за популярність. Мене не мотивує чийсь успіх. Мене він демотивує реально. А як класно було, коли я цього хотів. Ніби соціально, що я зовнішньо виглядаю успішним. Якщо ти в кав'ярні з макбуком, то це вже чуть не дорівнює там успіх. Це мої особисті цілі, і тільки я можу визначити, який може бути успіх для мене. Воу-воу-воу. Привіт, я Влад, і я вважаю, що успіх – це особисте відчуття кожної людини, і його неможливо оцінити зі сторони. Привіт, я Ігор, і я переконаний в тому, що якщо людина вважає, що досягла успіху, вона не успішна. Привіт, мене звати Сергій, і я вважаю, якщо людина не досягла успіху, значить вона успішна. Це відверте шоу «Чоловічий About», і сьогодні ми будемо говорити про успіх. Яку роль в нашому житті відіграють реалізація, наполегливість, заздрість та конкуренція? Які існують критерії успіху і чи вважаємо ми себе успішними людьми? Успіх неможливий без спроб та руху вперед, а коли мова йде про рух, на думку одразу спадає Джонні Вокер. Keep walking. Ну що, друзі, давайте розбиратися. Ми сьогодні зачіпаємо важливу, неоднозначну тему, яка буде завжди актуальна. Суперечлива. Суперечлива, обов'язково. Будемо сперечатися, можливо, будемо битися. Що таке успіх? Ігор, виглядаєш як суперуспішний чувак. Ой, дякую. Для мене успіх, у мене така гучна була фраза, да, на початку. Для мене успіх – це процес. Це процес апгрейду людини, там, я не знаю, апдейту людини. Це постійно іти вперед, в чомусь розвиватися. І для мене це безкінечний процес. Тому якщо людина каже, я досягла успіху, я, ну, ми там, може, пізніше ще по випуску поговоримо про це, немає якоїсь межі, після якої людину можна вважати успішною. Тому для мене успіх – це постійний процес розвитку, скажімо так. В усіх аспектах життєвих. Не тільки там в бізнесі, в кар'єрі і в стосунках. Що для тебе, Сергій, успіх? Для мене успіх – це, в першу чергу, дуже чітко визначені точки, яких людина планує досягнути. Бо якщо ми розберемося, що таке взагалі успіх, це успішне досягнення певної поставленої мети. Для того, щоб досягнути певної позначеної мети, потрібно цю мету визначити в першу чергу. І для мене здається дуже важливим знайти в собі те справжнє бажання чогось, що ти хочеш досягати. Не нав'язане соціумом, не нав'язане обставинами, а дійсно те, що всередині тебе є. І ще для мене, ну, в якійсь мірі, я згоден з Ігорем в плані того, що успіх – це безперервний процес, тому що досягаючи певних висот, назвемо це, візьмемо цю метафору з горами, досягаючи певних висот, ти не підкорюєш насправді вершину, ти виходиш на ще одну рівнину перед горою. Ну, тобто, ти бачиш гору, яка є точка верхня, ти її хочеш досягнути, ти її досягаєш, і вдираючись на неї, ти усвідомлюєш, що навколо ще купа гір, і ще треба на них вдиратись тепер. І ти вдираєшся на ту гору, думаєш, що це вже ця гора, а з неї ще відкривається купа всього. Це такий, як знаєте, оці кукли, які одна в одній, які ніколи не закінчуються. Ось, що для мене успіх. Це щось ефемерне, що вітає перед тобою, що ти намагаєшся ухопити, і ніколи тобі це не вдається зробити, але саме в процесі цих хапань ти стаєш краще як людина або професіонал в якійсь справі. Щось типу такого. Красиво. Не можу з вами, поетично. Не можу з вами повністю погодитись, колеги. Знаєте чому? Тому що я зараз
Скажу загалом свою думку стосовно того, що ви проговорили, а потім скажу, що успіх для мене. Те, що ви говорите, це більше про амбіційних людей. Про людей, які постійно хочуть досконалюватися. Тобто вони постійно хочуть зростати, постійно хочуть відкривати щось нове. Але наш світ складається із людей, яким достатньо якогось рівня успіху також. І це нормально. Треба постійно вважати, що тобі постійно треба ставати кращими. Іноді достатньо бути хорошим спеціалістом, там трохи навчатися, дізнаватися чомусь новому, опановувати якісь технології, але не шукати і не рости далі. Бо зазвичай в бізнесі всі думають, що бізнес чи бути зіркою – це так класно, а коли дійсно люди стикаються з цим, що таке бізнес чи що таке бути там зірками, вони розуміють, ага, це не так-то просто, бо великий бізнес – це велика відповідальність. І іноді для людей ця відповідальність не потрібна. І достатньо просто працювати на хорошій роботі, реалізовувати свій потенціал, але не шукати оцих от нових викликів і постійно себе вдосконалювати. Тому я вважаю, і переходячи від цього, до речі, я вважаю, що успіх – це щось індивідуальне. Неможливо бути успішним по заданим нормам чи критеріям. Для мене успіх – це прямо пропорційно щастю. Це не те, наскільки ти щасливий, як людина, як особистість. І ми самі визначаємо свій рівень успіху тим, що розуміємо, що нам потрібно для щастя. І от коли ми ці всі критерії, я тут стосовно критеріїв погоджуюсь, що коли ми для себе оці критерії визначимо, то ми можемо оцінити, наскільки ми успішні. І ще хотів прокоментувати про амбіційність. Ти сказав, ми так якось заявили, да, що я не мав на увазі, знову ж таки, досягати цілей, там, заробити мільйон чи ще щось. Можна ж бути і на своїй, як сказати, на своїй звичній роботі, не мати амбіції досягати якихось висот, можна ж бути, ставати кращим і в своєму процесі, в своєму житті, можна ставати кращим, кращою версією себе. Коротше, кожна людина в своїй професії, в своїй сім'ї, не знаю, в стосунках з своїм партнером може ставати потрошку більш успішним, додаючи якісь нові, не знаю, нові емоції своїм людям, там, чи робити на роботі трошки краще, ніж вона робила все це життя. Не так, що працювати на заводі 30 років однаково. Можна з кожним роком краще і краще Ти говориш про кар'єрне зростання. І не іноді, тільки, і, ну, так. Але іноді воно не має місця бути. Ну, от уяви, що ти працюєш вчителем. Так. Так, можна працювати вчителем, ставати там вчителем року, але від цього ти залишаєшся тим самим вчителем. Mm-hmm. І мені не подобається теза, що всі мають зростати, всі мають там постійно розвиватися. Так, точніше, постійно розвиватися, але от постійно щось досягати. Не обов'язково. Мені здається, що має бути така система так побудована, що є підприємці, тих, хто хочуть розвиватися, будувати щось нове, а є люди, які комфортно себе почувають і роблять класно свою роботу. Mm-hmm. І вони мають цю роботу робити класно. Бо якщо у нас, наприклад, не буде вчителів, то у нас не буде наступного покоління. Ну, їх же теж можна вважати успішними. Який вчитель успішний? Успішний вчитель той, в якого діти, яких він навчає, або дорослі, яких він навчає, досягають, там, я не знаю, здають гарно іспит. Або вони випускаються зі школи, нікого не вбивають, не збивають машинами, не гвалтують. Це успішний вчитель, якщо... Це... І він може розвиватися. Успішність вчителя, там, наприклад, мені здається, не вимірюється в зарплаті. Вона вимірюється в тому, що потім будуть себе представляти люди, яких він вчив вже в соціумі. Але до цього треба додати, що в нашій країні вчителі мають право на гідну зарплату, а не видумувати, як собі чимось заробити. Тобто це виклик, який стоїть перед нами, і перед нашим суспільством, і перед керівництвом країни, для того, щоб такі всі верстви населення, особливо на таких важливих професіях, мали гідний достаток. Хочу ще порозганяти цю думку, що там людина працює вчителем, їй не обов'язково стати директором школи. Але навіть в своїй професії вчителя, в мене мама вчителька, і є вчительки, які викладають по тим старим якимсь схемам і ще чомусь, але ти навіть будучи вчителькою, можеш розвиватися так, сьогоднішнім днем, апгрейдити свої знання і все це інтегрувати в свою роботу. І це теж успіх. Просто він не такий здоровенний, якісь не такі великі кроки. Та він насправді здоровенний. Просто типу, хто успішніший, умовно кажучи, якийсь чувак, який придумав мутку і намутив собі мільйон і їздить на класній тачці, чи реально людина, яка віддається роботі, плодами якої буде умовно, нехай там
скільки там вчить, ну, тисячу людей вчить там вчитель за кар'єру, не знаю, декілька тисяч людей адекватних, нормальних, з яких потім, ну, хтось же ж, наприклад, є Валерій Залужний, хтось же ж був вчителем Валерія Залужного, і звідки ми знаємо, який вплив хто мав. Ну, тобто, ну, на мене, наприклад, мій вчитель історії величезний вплив мав. Знаєте, якщо говорити про успіх загалом, мені не хочеться, щоб успіх затьмарював розум. Знаєте, коли це якісь визначені норми, і тобі потрібно їх досягати. Я точно для себе визначив, що для мене успіх – це мої особисті цілі, і тільки я можу визначити, який може бути успіх для мене. От якщо б сказати, коли б я вважав би себе успішним, де оцей такий, як стеля успіху, то у мене є така особиста ціль. Вона візіонерська, вона, можливо, недосяжна, але я розумію, що це те, заради чого я живу, до чого я прагну. Мені дуже важливо, щоб я приносив користь соціуму. Я не хочу просто щось робити заради себе. Мені дуже важливо, особисто для мене, щоб я приносив користь соціуму. Тому для мене важливо, наприклад, знаходитись тут в About. Тому що я розумію, що я можу щось робити для людей. Я люблю викладати, я розумію, що я можу робити щось для людей. Мені тому подобається волонтерство, тому що я можу для когось робити. І якщо говорити про мою глобальну ціль, то моя глобальна ціль – це зробити так, щоб люди в Україні відчували себе вільними від утисків і упереджень в будь-якому форматі та виді. Ось, це от така глобальна ціль, вона, напевно, недосяжна десятками і сотнями років, ну, через, взагалі, через те, як влаштовані люди, але це те, до чого, заради чого я живу. Я хочу, щоб кожен українець міг бути собою, міг відчувати себе вільним, міг розвиватися, міг створювати, міг знаходитися на тому щаблі, де він хоче, і почувати себе комфортно. Я взагалі раніше мене прям дуже тригерила ця тема успіху, коли я там починав, як я вже розказував в минулих випусках, працювати офіціантом. Офіціантом я себе тоді, ну так, вважав, що це не дуже така прям достойна професія. У мене було більше амбіцій, щось творче, щось класне. І коли в мене там пізніше почали в оточенні з'являтися люди, в яких якісь є проекти, вони працюють там на проектах, вони то з макбуками ходять в кав'ярню. Знаєте, ці ще меми, да? Типу, що от прям, якщо ти в кав'ярні з макбуком, то це вже чуть не дорівнює там успіх. Якісь проекти, якісь мутки, якісь щось там, щось люди роблять, рухаються. Мене тригерило, що в мене такого немає. І я думав, ну, типу, я вважав, що, грубо кажучи, успіх – це сидіти з макбуком в кав'ярні, успіх – це мати круглу суму на карті, ну там чи, ну коротше, на що своєму рахунку. Кругла сума? Ну, велику. З нулями? Ну, якусь велику суму, типу, там, мати в себе на рахунку, чи в сейфі, чи там, я не знаю, де, в куточці, в конверті, щоб в тебе були гроші, грубо кажучи. І потім, коли вже от зараз, там пройшов час, в мене багато зараз проєктів різних, реалізуюсь в різних напрямках, там в блозі дуже багато різних інтеграцій, всього. Там є і гроші, є і там якісь визнання мене, да, там на вулиці зустрічають, фотографуються, там ще щось. І я розумію, що я не можу. А ти від цього відчуваєш успішність? Типа, що от з тобою люди фоткаються? Дивись, я відчуваю успішність, коли люди підходять і мені кажуть, не те, що сфоткались саме, а коли вони кажуть, блін, ваш блог так, типу, чи About, чи мій блог. Ти прям відчуваєш від цього таке, типа? Коли вони кажуть, що, типу, от мені дуже часто пишуть, там, блін, в мене там настрій гавняний, тільки ваш блог спасає, рятує, допомагає. І зараз я розумію, що успіх не в зайнятості, не в забитому календарі моєму, коли дійсно в мене зараз там просто супер активно, я там щось не встигаю, я від цього не відчуваю успіх. Я навпаки, я людина така, трохи приземлена, мені треба, я більш такий, мені треба більше часу на реалізацію чогось. І навпаки, це для мене стрес. У мене зараз є там справи в календарі, гроші на карті, там якісь проекти, але не в цьому успіх. Успіх для мене ще залишати час на себе, увагу на себе, не забувати про своїх близьких людей, про своїх друзів, там, про своїх рідних і знаходити час для них. Не бути постійно білкою в колесі, а знаходити час і на своє ментальне здоров'я, да, про те, що ми говорили, для мене це важливо. І от успіх для мене – це
реалізовуватися в різних сферах, і в кар'єрі, і в власному персоналіті, да, лишатися людиною, як я казав, там, і бути там хорошим сином, чи другом, чи партнером. І от я не можу сказати, що я зараз все це балансую, все це виконую. Це є процес, до чого я, чого я прагну, і в чому я намагаюся розвиватися і бути успішним, якось так. Блін, для мене зараз дуже важливим стоїть питання успішності, в першу чергу в плані розуміння, що для мене буде успішним. Тому що я зараз розумію, що у мене не було запиту на успішність, а у мене, типу, якась внутрішня ображена дитина мала запит, типу, на увагу. І я виступаю, я отримую увагу, і там це з якимось моментом стає більше, ти більше виступаєш, більше уваги отримуєш. Але потім ти такий, це просто увага, ти просто хотів уваги. І ти отримав цю увагу, і вона ніяк не закриває взагалі. Всіх твоїх потреб. Вона взагалі не закриває потреби, і ти розумієш, що навіть якщо далі в цьому розвиватись, то це буде просто, ну, умовно, більше уваги. Ти зібрав не 600 людей, ти зібрав 1000 людей, ти не зібрав 1000 людей, ти зібрав 5000 людей, ти зібрав не 5000, там 100 тисяч людей. Але це суті взагалі не міняє. І потім ти такий, а що успішність, чому вона взагалі полягає? І коли ти ставиш собі це питання і не можеш на нього відповісти сам собі, це дуже насправді гнітить. І ти такий думаєш, а може це, не знаю, якісь особисті штуки, якась там історія з родиною. Якщо в тебе не закриті якісь внутрішні проблеми, то дуже складно тішитись якомусь успіху у цьому миттєвому. Бо це, як умовно кажучи, намагатися бігти, не, ну от якщо ми візьмемо успіх за якусь гонку, де ти маєш бігти з кимось, да? Ти біжиш по біговій доріжці. А якщо ти не вирішив свої типу проблеми, ти біжиш в якихось кросівках з цвяхами. Ти просто собі робиш боляче, боляче, так, боляче, кудись добігаєш і нічого не виходить. І особливо, якщо ти при цьому собі якісь хибні орієнтири взяв, просто від того, що ну, ти зростаєш, не розбираєшся в собі, і такий успіх це коли в тебе деньги. Так, і так. Ти такий, значить, мені треба більше денег. І ти такий займаєшся, займаєшся, в тебе з'являються гроші, і ти починаєш їх на щось витрачати, а воно ніяк взагалі не заповнює. Щасливіше. Ніяк взагалі тебе, ну, воно не вирішує ніяк проблеми. І ти такий, а, я взагалі з іншого боку на це зайшов. Спочатку треба знайти ось це внутрішнє, що є проблемою, що треба вирішувати, розібратись з цим, і тоді, може, для мене успіх. Не знаю, пасікою займатися. Угу. Ну, типу, так, так. Або ще щось. Да, успіх це особисте. От, може, я такий, блін, а може і не треба типу, ставити собі якусь супер, супер високу стелю. Може, її треба змістити по горизонталі, цю стелю. Ну, типу, ти такий чужук кудись. Ну, я завжди по життю там з дитинства хотів бути медійним. Я хотів бути от десь щоб мене транслювали там в телевізорі, зараз там в телефоні, ще щось. Але разом з тим я не хотів бути в центрі уваги, наприклад, десь на вулиці, да? Щоб до мене підходили, там якісь автографи умовно брали. Мені від цього не супер комфортно, але звичайно, я розумію, що це частина так цієї медійності. І мене дуже лякали. Я думав про те, про зірок, які були просто на піку популярності, коли вони просто, ну, та сама Брітні Спірс, да, зараз просто ці тіктоки, її там виступи, чи і будь-які інші зірки, моделі, вони просто були супер успішними, їх вважали просто, вони такі гонорари отримували, а потім щось відбувалося, причому дуже часто по їхніх якихось внутрішніх переживаннях, вони десь замикалися, уходили, можливо, якраз не розуміли, от вони досягли якогось піку, там, фінансового, матеріального, і не розуміли, типу, а для чого це все? І потім кудись дівалися, і добре, якщо вони там лишилися живими, продовжують жити просто якимось таким аскетичним життям, а недобре, коли люди там щось собі робили. Цей умовний успіх може тебе з'їсти. Так, тому я за це переживав теж. У мене, до речі, склалася так ситуація, що я дуже довго був в рекламному бізнесі і будував своє життя навколо цього. Я розумію, що для мене успіх пов'язаний з підприємництвом. Це мені близько, я люблю це, я в цьому розвиваюся. І ось нещодавно так сталося, що я не змінив професію, але змінив напрямок, сферу, в якій працював, я завжди працював в рекламі. Зараз я перейшов працювати в компанії дружини. У моєї дружини бренд «Цвіте Терен», і її бренд дуже стрімко зростав. А у мене є досвід систематизації, я розумію, як будувати бізнес, і тому ми прийняли таке рішення, що я йду допомагати їй будувати цей бізнес. І тепер у мене поняття успіху, ну, умовно, про яке ми говоримо сьогодні, воно змінилося.
змінилося, і ми зараз цей успіх уже вдвох обговорюємо. У нас вчора була ситуація, ми сиділи в барі. Вона мене запитує, а як ти уявляєш нас через 5 років? Я почав фантазувати, і я там для себе виокремив те, що я хочу. Я хочу зробити бренд «Світе Терен» відомим на весь світ, за межами України, для того, щоб транслювати українське. Друге, я хочу, щоб ми не втратили оцю цінність, цю душу бренду, яка існує, яку Оля створила і заклала в бренд. Третє, мені дуже хочеться надавати робочі місця саме українцям в Україні, щоб вони мали змогу розвиватися, отримувати гідну зарплатню. І четверте, це інвестувати в розвиток країни. Це може бути як інвестиції, там, коли ти будуєш заводи і так далі, чи це можуть бути інвестиції, коли фінанси дадуть змогу робити свої благодійні проєкти і інвестувати там в розвиток країни. Для мене оце те, що я виокремив стосовно бізнесу, в якому я працюю, що для мене буде успіхом. Ну, це зараз я так говорю, не знаю, що може змінитися. Але, звичайно, що для мене ще дуже важлива сім'я. Я розумію, що я можу бути успішним, якщо у мене буде щаслива сім'я, щаслива дружина, і у мене будуть діти. Обов'язково для мене це є частиною того, щоб вважати себе успішним. Не через те, що це нав'язує. Я хочу дітей, і я хочу продовження... Да, пам'ятаю. Скільки ти казав, ти хочеш дітей? 5. Я хочу, знаєте, що запитати? Ще успіх — це завжди в порівнянні. Типу, ти на когось дивишся, успішний, і ти намагаєшся або прагнеш бути таким самим успішним, або як у вас взагалі з порівнянням з іншими людьми, успішними, чи в якомусь, в якійсь сфері, яка вам, типу, там до вподоби, чи як там? Я дуже рідко себе порівнював з кимось. Я просто розумів, що особистість порівнювати з якоюсь особистістю дуже складно, бо ну, існують умовно навіть там якісь голівудські зірки чи якісь бізнесмени. Ну, навіщо мені з ними порівнювати? Ти розумієш, що ну, це не має просто сенсу. Вони живуть в іншому середовищі, у них там більше грошей, можливості і так далі. Тому я ніколи себе не порівнював саме з людьми, але от коли я займався креативною діяльністю, я порівнював себе з іншими креативними агенціями, які... Ну, це логічно, це треба по бізнесу. Так, так, так. Але це доходило до того, що я такий, блін, ось вони щось зробили. Я приймав це дуже особисто. Я з цим питанням працював, я часто його обдумував, думав, що мені робити, як правильно до цього ставитись. Я прийняв два таких дуже важливих рішення, які я вважаю, що мені дуже б допомогли. Перше рішення стосувалось до того, що не треба себе ні з ким зрівнювати, треба знаходити найкраще в собі і це розвивати. І це допомогло мені ставати кращим в тим, що я люблю робити, і не зрівнювати себе з кимось іншим, і виокремлювати від інших. Я дуже люблю працювати з соціальними цінностями, дуже люблю працювати з сучасним контекстом. У нас багато було проєктів, де ми працювали з Київ Прайдом, з Ukraine Прайдом, консультували феміністичні організації, в рекламні кампанії ми вносили якийсь сучасний контекст стосовно 8 березня. І мені подобається те, що ми це вміло робити краще за інших. І я люблю те, що мені вдалося це виокремити і на цьому настоювати. Друге, що я зрозумів, це конкуренція. І я собі так зрозумів, що я не хочу мати конкурентів, яких я такий, вони щось зробили. Краще це будуть мої друзі, яких я буду підтримувати, і з якими я буду спілкуватися і намагатися колаборуватися замість того, щоб суперечити. От, на прикладі, для мене завжди були там банди Федерів, це якісь такі, до кого завжди ми намагалися досягти. В якийсь момент ми почали мати спільних клієнтів, спільні тендери, де ми вже почали конкурувати з ними, але при цьому у мене була подруга Настя, ми досі спілкуємось, вона працювала в Федерів, і ми з нею завжди спілкувалися, і коли у мене були якісь питання, я приходив до неї, вона казала, я тобі з радістю допомагаю, бо класно, коли зростають нові агенції. І мені дуже приємно було, що так до цього ставилися, і це класно, що на ринку є таке ставлення. Тому я для себе зрозумів, перше, це не порівнювати себе з іншими, знаходити краще в собі і це розвивати. І друге, це не шукати противників, а шукати друзів, партнерів, колег. От в мене так само, в мене це працює
працювала з роботою. Є багато секшопів класних, теж не полуничка, там якихось таких не дуже естетичних. Є вже з'явилися естетичні, але я своїм колегам, своїй там команді транслюю те, що в нас немає конкурентів. В нас не має бути конкурентів. Ми охеренні в своїй справі. Ми робимо класний контент просвітницький, класну селекцію товару. І ми маємо розвиватися, ставати знову ж таки кращою версією себе, свого проекту. А інші це просто, ну, просто колеги. Я, мені якось реально ок називати конкурентів колегами. Ну, стосовно маркетингу, конкуренти можуть бути, ти можеш їх розцінювати. Це більше, знаєш, я для себе це виокремлював більше як стосовно якихось зв'язків. Я не хочу конкурувати з людьми, з власниками. З ідеями. Друга роз'їбать набагато приємніше, ніж конкурентно. Так, просто... Тобто все одно треба порівнювати. Ні, вам не здається, що це, типу, трохи підміна понять і просто таке, типу, загравання з тим, що от ми такі класні, ми тут всі друзі. Ну, типу, конкуренція є везде. Ну, типу, вона... Вона є скрізь. Ні, здорова. Мені просто здається, що конкуренція – це дуже важливо. Воно, типу, хуйово може звучить, але це дуже важливо. Конкуренція, де це про токсичність. Успіх – це про токсичність. Успіх – це про, типу, за однією успішною історією стоїть, типу, декілька хуйових історій на успіху, де людей перемогли, де людей роз'їбали і так далі. І, але важливо, щоб оця конкуренція, вона тебе не з'їдала, що ти такий, от гандони, блядь, а ти такий, блін, а я щас зроблю ще краще, я щас буду ще крутіш. Мене не мотивує чийсь успіх. Мене він демотивує реально. Раніше так особливо, коли я розумію, що ми з людиною якоюсь плюс-мінус на рівних. Мене напрягають там чиїсь сторіс з Балі, ще чимось, я не заздрю. Але коли я розумію, що ми з людиною плюс-мінус на рівних, але вона в чомусь, от вона зробила те, на що я не наважився в свій час, типу, от якось, а я розумію, що я б краще зробив. Мене це не мотивує. Мене це демотивує, я дуже розчаровуюсь в собі, не в людині. Як би я не ставився до людини, коли я розумію, що вона щось змогла зробити, і це вистрілило, і це зробили, стало успішним чимось таким класним якимось проєктом, я думаю, блін, от молодець, але я теж міг би так зробити, і міг там для себе там краще зробити. Але я розумію, що дійсно мені треба думати, що я, знову ж таки, якою версією кращою я можу стати. Тому що все там успіх, це все дуже суб'єктивне. І порівнювати себе з кимось, а тим паче заздрити, чи там впадати в якісь депресії, чи в якийсь поганий стан, це, ну, нахіра це треба. Тим паче, коли в мене був такий досвід, що я там думав, що людина, блін, така охеренна, і я так білою завістю заздрив, а потім дізнавався подробиці, чи навіть не закрита інформація, а, в принципі, в інтернеті потім уже там, що не така це і ідеальна пара, да, як вони транслювали себе в Інстаграмі, бо Інстаграм, в принципі, породжує оцю всю штуку ідеального життя в Інстаграмі, да, і реального життя. І коли я це побачив, я зрозумів, що успіх – це не тільки кар'єра, не тільки там блог, успіх – це більше. І що люди можуть, тих, що я думав успішними, вважав, вони можуть бути неуспішними в інших сферах, і потім взагалі десь кудись пропадають. В общем, не треба ні з ким себе порівнювати. А знаходити в собі більше ресурсу, якщо тобі це потрібно, звичайно, або може комусь не потрібно знаходити шляхи, як ставати кращою версією себе. Блін, до речі, про шляхи. Мені ще здається, що в якійсь мірі для мене в якомусь досяганні мети, можливо, от думаючи про, типу, про свій якийсь життєвий досвід невеликий, який є, що оцей саме шлях, він набагато цікавіший і, типу, прикольніший, ніж момент досягання чогось. Бо там будь-які цілі, які ти собі ставив і які ти досягав, ти потім згадуєш, а як класно було, коли я, типу, цього хотів. В цьому було таке емоційне якесь щире бажання чогось. І ти такий, типу, я стараюсь. Потім ти сюди приходиш, а там, типу, знову ось ця галявина і знову чергова гора. І ти такий, пиздуй на іншого. Бо ти не можеш довго радіти чомусь статичному тобі. Ти це отримав. І це хочете більше. Це саме тупий приклад. Коли ти хочеш їсти, ти дуже хочеш їсти, ти поїв, ти вже не хочеш їсти. Окей, ну так, Це все отримав. Друзі, я радий вам представити. У нас сьогодні в гостях відомий політичний оглядач, футболіст, тіктокер, блогер та просто незаурядна людина, стендапер Антон Тимошенко. Дякую. Антоне,
Тема важка, можливо, буде для тебе, серйозно, але дуже. Дай нам відповідь, що таке успіх? Для тебе, не по правилам, а для тебе. Воу-воу-воу. Дякуємо за відповідь. Так не буде, вибачте. Ну, тебе, так окуляри відкрились, ну не успішно, поняв? Успішні окуляри, вони відкриваються як? Так поступово. І з них гроші випадають. Так, без звуку. А у тебе відкрилися? Це... От послухайте зараз. Це 300 гривень, вибачайте. Так, так звучать 300 гривень. Так успіх не звучить. Так. Це взагалі приклеєна ця хуйня, що ти розказуєш. Тоже мені успіх. Ну, так, ну насправді, я, ви мені кидали питання, тому я трошки подумав про це. Як на мене, для мене особисто успіх – це в першу чергу можливість казати «ні». Бо коли ти, типу, починаєш займатися стендапом, тобі доводиться піхати себе, Серега знає, в усі дірки, щоб хоч трошки набрати якусь аудиторію. І ти погоджуєшся на всякі речі, які ти потім... Блін, це, до речі, дуже класний поєнт. У нас був випуск про особисті кордони, Сергій розповідав точно те саме. Проблема це хвороба стендаперів називається? Чи? Та ні, це наш трохи про інше говорить. Ну, от умовно, от є там, ти хочеш бути популярним, заробляти гроші, виступати, збирати зали, є різні шляхи. Робить смішний стендап, намагатися, коротше, бути... Ну, це не для нас шлях. Або запросити собі Гордона Дмитра на шоу, щоб він тобі приніс перегляди, бо ну, ти його не поважаєш, і він дно абсолютно, але його дивляться люди, є якісь перегляди, хай ми його запросимо. От для мене можливість сказати Гордону, іди в пізду, це і є, коротше, знаєш. От Наталія Масійчук каже, хочу інтерв'ю, я кажу, а я не хочу з тобою інтерв'ю. Все, оце, типу, це найкраще. Це взагалі, не знаю, як у вас, але можливість сказати комусь «ні», це взагалі найкраще відчуття. Ну, але з іншого боку, ти ж можеш, ну, ти можеш набрати якийсь соціальний капітал для того, щоб відмовлятися, але при цьому не бути успішним. Тобто у тебе при цьому в якихось інших місцях компроміси все одно. Є. Ну, компроміси, да, так чи інакше, типу, от, знов таки, типу, успіх. Це така штука дуже абстрактна, да. І, напевно, успіх, там я щось, я дивлюсь навіть визначення в Вікіпедії, що таке успіх, це просто якесь, знаєш, типу, досягнення результату по якійсь там сфері. Але, типу, можна ж по-різному світу якогось результату, і умовно, чи це співпадає з твоїми цінностями, ну, умовно, будь популярним, типу, стати прям популярним блогером, є різні шляхи. Але є багато людей популярних, яких я типу не дуже поважаю, але вони популярні. Багато людей, яких поважаю, але вони типу не популярні. І ця штука, я читав цю книжку. Ну, типу Гордон, він успішний. Ну, типу, ну, по в своєму суті, світі, да, він, по суті, успішний. Він дуже успішний ютубер і блогер. Але при цьому кого не спитай, люди такі, блядь, Гордон. Давай, ну, не так, всі. Ні, я от хочу ще запитати. Знаю, деякі проєкти зараз... скажуть, о, такий тип. Сорі, ми зараз говоримо про успіх в розрізі кар'єри, да, там Гордон, а успіх там як син, як друг, як, не знаю, там, як партнер. Чи для тебе успіх – це щось дуже глобальне, чи все ж таки точкове? Що успішна, чи можна вважати людину успішною, якщо вона успішна тільки в своїй кар'єрі? Блін, ну, це таке, це широке питання. Як батько, як син, типу, як ну, хлопець. Ні, ти широке взагалі розглядаєш, що, ну, от в цьому плані. Давайте, блін, ми наче інтерв'ю Антона, але загалом, наскільки важливо особистісний оцей успіх твоєї персони саме в комунікації там з близькими людьми або не дуже близькими, бо можна бути успішним саме кар'єрно, але, наприклад, у тебе пізда в родині. Ну так. І ти там і людина вже... долбайоб ще по житті, да. Я думаю, що я, ну, думаю, що це да, що це типу треба окремо, напевно, дивитися, разом розглядати. Я от задумався, чи я успішний син. Ну, я не буду, що я успішний син, бо батьки бояться, коли їм гроші даю, кажуть, не треба завжди. Я їм тихенько закидаю, вони завжди зляться, коли я щось купую їм. Ні, а просто, типа, алло, мам, привіт, як справи. Бо це, ні, ну, теж, да, це ж рідше буває. Ми ж не я часто... чомусь за гроші все це звію, насправді. Це зводиш до грошей. Тобі дати денег, чи що? Ну так, взагалі було б хорошо, чи безплатно знімати. До денег і до кар'єри, так. А таке щось приземлене. Вчора ми гуляли з батьками, насправді. Значить, ні, не відкупали. Вони будуть сьогодні на стендапі? Сьогодні? Ні, вони були в Жовтневому тільки. Це дуже смішно, вони прийшли в Жовтневе на стендап. Вони ж ніколи не були вже в Жовтневі, коли в Київ довелось переїжджати. Ну, тимчасово. І вони прийшли, коротше, і такі, а, так це отак. Каже, мама, а на відео не так було. Ми навіть не думали, що в тебе таке є. Я думаю, що це таке. Ну, коротше, я поки не забув цю думку, бо це дуже подобається мені думка, що повага важливіша за популярність. О, типу, оця, коротше, штука, яку я прям собі, знаєш, хочу як якийсь... Credibility мати. Так, якийсь слоган взяти. І мені теж кидали ці питання, щось дивився і думав, типу, да, успішно, як син чи як бойфренд. Ніби соціально, що я, типу, зовнішньо виглядаю успішним, але дуже смішні штуки бувають. У мене були там з дівчиною одною, ми тусили, гуляли, недовго там вона виїжджала з України. Ти їдеш від обстрілів? Ні, від Антона Тимошенко. Смішно. І щось, і ніби я так смішно було, у мене ніби такий образ, і щось ми були в мене вдома, і вона на якийсь там третю зустріч каже, ну в тебе постіль, звісно.
Квіточки. А в мене звичайно постіль. Ну, квіточки якісь там, ну просто постіль. Блін, то купив юзки однотонну постіль. Це зразу тебе просто. І це такий дивний, типу, я в такому ступорі буду. Мені вперше хтось каже, що в мене постіль. А я її розумію. Така. Я теж розумію. Да. Я такий, треба купити постіль, чи що? За що купляти постіль? А мати постіль-квіточку, це не успіх, виходить? Ні, це вже супер успіх. Да? Це коли ти вже настільки успішний, що ти приходиш і такий, а тут постіль-квіточки, але тобі похуй має бути, ясно? Ну так, блін. Хорош, Серега, дякую. Стосовно цінностей, як думаєш, які цінності мають бути для того, щоб на них будувати успіх? Вони можуть різнитися? Якийсь є набір таких класичних цінностей, які мають точно бути? Думаю, що у кожного свої, так дуже було цікаво, мені психотерапевт давав завдання обрати мої, типу, найважливіші цінності, типу, якісь три базові вибрати, і там був список. Я хотів тебе запитати, три вектори, супер, давай, кажи. І там було 40, коротше, цінностей варіанти, можна було ще свої дописувати. Я такий сижу, ну оця гарна, і оця, і оця. Я сижу, мені носить 25 цінностей, вона каже, ні, треба три. Я так, там тільки хороші, там немає цінності, да. Типу... Гумор, любов, радість, такі, ну, блін, ну це ніби все, ніби все. Це знаєш, як коли ти створюєш персонажа в комп'ютерній грі, і треба оці білки обрати, і ти хочеш... Фалауті бали роздати, це неможливо, я хочу бути сильним і розумним. І, ну, це важко дуже. О, успіх — це, до речі, можливість вийобуватися ще. Так, чуть-чуть. Ну, треба... це цікава штука, типу, вийобуватися, звичайно, дуже приємно, але зараз взагалі ні, ну, зараз взагалі ні. І я от теж думав, бо коли гроші з'являються, ну хочеться трошки показати. А я теж живу, як ви. Заходиш в Instagram, а я теж так можу жити. Ось у мене гарний, може бути, костюм, все відпочиваю. І але ж білизна в квітах. Постільне фото. Але воно ж все одно зникає. Воно ж зникає після цього ж поста. Воно буквально день, ти цей дофамінний лайк отримав. Це ж не обов'язково в Інстаграмі виїбимо. Ну, прикол такий. А що тоді, якщо це проговорити, так є люди, які купують пакети, щоб з ними сфотографуватися, щоб відчути себе, ну там, типу... А, ти про ці фотки біля машини, оці секрет-дрейки. Ну, тобто, знаєте, ти наче малюєш собі якийсь успіх, хоча він нічого не значить. Це ти про що ти говориш, що ти, маючи щось, розумієш, що цей успіх нічого не значить, що ти показуєш. А люди, типу, не маючи нічого, так, роблять вигляд, що у них це є і створюють успіх. А чого мене на цю тему на успіх? Прям тому що... Блін, я насправді, коли пропонував тебе, я згадав просто твій старий монологи. Розміши коміка? Да, твої старі монологи про те, що, блін, тут треба, щоб вставили... Ставочка. Але там російською. Що ж, все, о себе. Давайте зробимо вас немножечко ближе к успіху. Розсміши коміка — це образ мені прийшов того, що я пам'ятаю, що я вчився тоді в Шевченка в університеті, грав в КВК, плюс ще десь працював, і хтось мене там, мене називали в прикол, ну ти успішний, все встигаєш, і КВК ці, типу, і працювати на роботі, і на фізкультуру заробляти 5 тисяч гривень в місяць. І на фізкультуру на першу пару. І на фізкультуру я ходив, тобто, ну, типу, і там всякі штуки я вів в універ. Знаєш, намагався бути активним, щоб не вернутися назад в село, мені важливо було закріпитися в Києві, тому я пихав себе усюди, коротше. Люди такі, ти прям успіх, хоча, ну, жив в гуртожитку, але, знаєш, усюди був затиканий. Я такий, ну да, виходить, я успішний, хоча нічого немає, буду всього стібати, що я маю вообще вже все. І так тоді прийшла ця гіпербола ідея. Людям подобалось. А тобі не здається, що цей образ він нікуди не дівся? Просто зняв окуляри. Дуже прикро. Я fake it till you make it, знаєш, спрацювало. Дуже прикро, коли деякі люди тебе зустрічають, кажуть, це ви, це ж ви зараз, стендап-комік. Такий, да. Це скільки? Років 7 цьому відосу? Да. Оцей ваш жарт «На шаг ближе к успіху» — це ваш найкращий в стендапі. А питання ти сказав про общагу. Мені здається, що можна бути успішним в общазі. Ну, тобто, общага — це не значить, що ти не можеш бути успішним. Це значить, що ти знаходиш. Це ж поки що, Стів Джобс, Білл Гейтс, ти знаходишся просто на КПІ. Тим паче, це дуже легко на порівнянні, тому живеш в гуртожитку, думаєш, в мене погана кімната, заходиш до когось, хто живе в шістьох, і в нього таракан на стіні, думаєш, так я успішно живу. Ні, а до речі, це питання, я би не порівнював себе з кимось. Ну так, це погано так. Краще знаходити, ну, тобто ти маєш прийняти те, що зараз ти знаходишся в такому положенні. Ти студент, ти не можеш жити в палаці. Якщо ти хочеш, ти можеш про це мріяти, але ти маєш приймати те, що ти зараз студент, ти можеш бути успішним як студент. Ти хочеш бути успішним як студент, ти можеш обирати. Я навчаюсь краще всіх, чи я маю якусь соціальну там позицію, багато де приймаю участь, чи будь-які інші направлення. Якщо серйозно, то варто себе порівнювати не з кимось, а з собою. Там, да. Рік-два тому, так, це працює, звичайно. Але якби ми це все робили, а не дивились на інші такі... Ні, у мене, наприклад, це працює більше як самозаспокоєння. Ти, типу, порівнюєш себе з іншими, такий, ох, я долбойоб. Потім такий, ну кажуть, що треба порівнювати з собою. Порівнюєш з собою, такий, ну я
красава. А наскільки взагалі оце порівняння, от, наприклад, якщо про стендап-індустрію говорити, наскільки для тебе актуальне і чи важливе для тебе конкурентне середовище? Ну, умовно кажучи, що зараз все одно є якийсь вже пантеон умовний українського стендапа топ, де ти, Антон Тимошенко, ти сидиш і... Ти себе Зевсом в цьому пантеоні? Ні, Антон не Зевс. Оскільки ви зараз викликали в це шоу, я такий, ну може вже й да. Скажи, ти себе оцінював, продовжуючи запитання Сергія, ти себе оцінював якось став на якесь місце? Типу, я от в стендапі на місці номер 3. Я в трійку вхожу стендаперів. Ти себе так оцінюєш? Зараз я перше хочу сказати, що навіть до того, як стендап український став комусь потрібен, то умовно Антоха типу, завжди був в якомусь умовному топі. Тобто цей топ перемістив. Ну, коли, блядь, топом був Андрій Шабанов? Ну ні, коли Калмачі в нас виступали, там оці всі історії, коли ще це стендап був, знаєш, тоді ж був це. Ти ж пам'ятаєш цей період, коли, в мене теж був цей період, коли я злився, що я там займаюся роки 2-3 в стендапі, а я вже якась тусовка, яка, типу, вже прям ми стендапери, а ви просто ще починаєте. І вони між собою тусуються, між собою там запрошують концерти, ти щось там в кальянних цих виступаєш. І, типу, ну це неприємно відчувати, що ти, типу, десь пасешся. Але з іншого боку, і приємно, було виступати, тому що більше свободи, нема такої відповідальності, як зараз. Бо зараз, коли багато людей слухає, думаю, що вже я скажу. Є легкість в цьому. Да. В цьому просто, ну, що, просто мій вечір, роблю, що хочу. Це, до речі, певна свобода, коротше. Те, що ми проговорювали, що зростанням цього умовного успіху зростає відповідальність. Тиск. Да, тиск. І іноді, ну, іноді, скажи, хочеться виступати в кальянці і не думати, що тобі треба виходити і виступати. Давай оцей вечір закінчимо. Щас сідаємо на маршруточку в Умань і за 500 гривень в кальянні. В Умані не виступав в кальянні, до речі, ще. До речі, це гарно може бути. Може, в Умані кальянів немає. Так, а що конкурентне середовище? Середовище — це супер важливо. Мені взагалі не може це така. Я вважаю, що середовище, в принципі, формує людину. Я розумію, що це не дуже індивідуалістська, коротше, позиція, але, ну, так воно є. І чим складніше середовище, тим кращим ти можеш з нього вийти. І знаєш, це така штука, навіть згадую Шевченка. Тараса чи Андрія? Згадую Тараса, а в нього було середовище складне. Ми навчалися і в нашій групі, четвертій групі політологів, якось так сталося, що дуже багато було людей прямо з маленьких міст. І вони, і в нас була найважча група, тому що всі прям хотіли бути відмінниками. Всі прям, знаєш, всі приїхали такі, ми будемо працювати. Тому що люди, які вирвались ніби трошки знизу, вони ніби більше працюють. А кияни ходили на пари такі, так, ну, я все одно в Києві живу вже. Тому середовище супер важливо. І, ну, от умовно, навіть зараз ти сам. Якщо ти, знаєш, без якогось середовища ти можеш там розвиватися, але все одно, ну, так не спрацює. Зараз ходжу, типу, займатися на бокс, почав ходити на бокс. Я не навчу, якщо чесно, бокс. Просто вчуся бити йобла, бо стендап розвивається. Ну, в першу чергу на боксі ти вчишся получати бій. Так, точно. До речі, це не перший навик. Я зараз займаюся індивідуально, але, ну, ти все одно маєш ставати спаринги і з кимось працювати, бо ти сам, якщо займаєшся боксом, ніколи не розвинеш якісь навики, бо без взаємодії з кимось, без конкуренції, без просто якоїсь взаємодії, ну, не буде розвитку. А це, от, якщо говорити про конкурентне середовище в укрстендапі, от особливо тоді раніше, воно, типу, тобі грало більше в негативний чи в позитивний? Ні, це плюс. Точно позитив, тому що мені хотілося довести. А тобі зараз немає такого, що тобі не вистачає цього? Ну, так, що ти такий, типу, я зараз хорош, і я приходжу, і всі хуйня. І немає нікого, хто ти приходиш і такий, оце чувак їбаше. Таке трошки є, і я не хочу здатися занадто, типу, заносчивим, але нехай так, але коміків в Україні... Антохін, на мій виступ сходіть, будь ласка. Я зрозумію. Дуже багато коміків в Україні, мені здається, ліняться і пишуть матеріал. Ну, дуже простий. Вони, ну... Ну, я розумію, що там у кожного свій стиль, але деякі коміки вже відкрили. Це не кажуть, стиль, воно занадто швидко, типу, стало популярним. Мені просто кажуть, тобі пощастило, що ти до цього набрав скіл. Вони ніби отримали у цю аудиторію і такі, о. А і що вони, з нею робити? О, як мені кажуть коміки, я буду тікток-коміком, мені не треба там, знаєш, супердумки. Я хочу набрати лайків, там репостів, щоб потім рекламувати якусь там косметику чи не знаю, чи там щось ще. І ти бачиш, у них матеріал, це просто, коротше, якась така. Я просто дивлюся на це і розумію. Я заходжу в ці рекомендації стендапу українців, дивлюся і такий. А, так мені можна ще, ну, я іноді просто переживаю, що я не встигаю написати сольник, не встигаю там новий матеріал. Дивлюсь, думаю, а так можна ще. Блін, я думаю, що треба просто всім почекати до моменту, поки Шатайло щось зніме. Так що ні, до речі, там умовні там Шатайло, такі коміки, які у нас є коміки, які дійсно працюють, може, не мають аудиторію ще достатньо велику, хоча вона зростає. І вони дали їх мало. Хочеться, щоб їх було, знаєш, там 10, і такі, ого, треба раніше було набагато важче щось довести, і це тебе стимулювало щось робити. А коли конкуренції менше, ти розслабляєшся якось, да. Раніше виступати на невеликий зал навіть десь було легше.
тому що ти менше якогось тиску відчуваєш. А зараз, типу, коли багато людей дивиться, треба думати, що казати, тим паче під час війни думати, що казати. Через це, ніби раніше було, знаєш, трошки більше свободи в творчості. А зараз ти постійно думаєш, що я скажу, кому я скажу, як це вплине на аудиторію. І, до речі, аудиторія, вона ж зростає. І це не значить, що ти просто подобаєшся більше людям. Ти ще більше людям не подобаєшся більшій кількості. І в мене вже іноді хейт прилітає просто, ну, типу, до всіх стендап-бітів. Не просто якийсь політичний, а просто мені тіп пише під бітом про аудіоповідомлення. Ти що, блядь, нахуй такое про аудіоповідомлення, блядь, самий умний. Я думаю, а чого він пише? Ого. Чого він пише на аудіо, записує? Чого не аудіо, да? Я думаю, ого, навіть до цієї теми, це ж просто... Блін, то чи варто зауважити, що Антоха, типу, з цим стикався ще до популярності стендапу українського? Да, кенселів. Ти один з перших... А хоча це може ти було... один з перших кенсел-коміків, які не зламались. Це успіх. Так, да, це реально успіх. Оце успіх — це, типу, реагувати на хейт. Та мене аудиторія трошки збільшила. Це був доволі хороший кенселінг в цьому плані. Я хочу, щось ми так уже розбалались, хочу структурувати наші думки. Хочу чи почути від тебе твої вже три вектори успіху. Да, або ми, щоб зараз разом подумали. Ну, от реально, успіх дорівнює от такі три шляхи. Які це шляхи? У мене три накидони, не факт, що вони прям підходять. Ну, точно те, що повага важливіша за популярність, це я собі записав, запам'ятав, що це мій вибір, коли я щось роблю, будь-що в житті, стосунки, родина, робота, і що я маю приносити користь ще й суспільству своєю якоюсь роботою. Типу, це, ну, це, мабуть, найважливіше. Типу, і хочеться якби бути добрим, і там, і щоб і любов більше в світі була, і за екологію хочеться. Якщо бабки і користь, прям куча бабок. І не забувати про себе. Ні, так можна? А, бабки або користь, чи бабки і користь? Ні, ну мені здається, що є певна кількість грошей, яка все одно ти вже трошки переступаєш. Я говорю з одними блогерами нещодавно, там, і от вони там щось ми говорять, і вони іноді рекламують чи ні. Ми просто обговорювали ці, ну, чи можна онлайн-казино рекламувати, типу, якщо там, ну, вони платять великі гроші. Я кажу, ну ні, це фігня, типу, це точно ні. І він каже, там, мені друг мій, от якщо тобі 100 тисяч баксів дадуть, і от онлайн-казино, що ти не знімешся в рекламі? Я кажу, ні. Які ти цінності обрав, то будь, ну, типу, якось їх, типу, веди з тими цінностями своє життя, бо якщо ти їх міняєш кожен раз, перевзиватися — це одне, типу, але якісь якірні цінності, вони в тебе не змінюються протягом всього життя. Якщо ти їх міняєш, то ну, що, ну, ти не заслуговуєш на увагу, мені здається. Але і дійсно, якщо ти, ну, якщо ти прям мразь і рекламував все життя наркотики, казино, то в цілому, ну, це твоя ніша. Дуже важко якусь претензію тобі пред'явити, да, окрім якоїсь спільної моралі. Що перевзуватися саме в щось краще, зручніше і давайте не називати це перевзуватися, да, це переосмислювати. Так, переосмислювати і розвиватися. Перевзуватися — це коли ти не переосмислюєш. Це коли ти просто такий, тепер треба так. Мовно кажучи, зараз бум стендапу відбувся, якась є популярність, якісь є перегляди, є зали, є тури, є деньги, які на які. У мене швидше питання до того, типу, що далі робить. Бо це наче, якщо там згадати 3-4 роки тому, це те, що зараз, виглядало як те, до чого всі хотіли прийти. Мені так і не потім... виглядає. Ні, мені виглядає, що воно набирає. Це, типу, початок тільки. Ну да, мені... А давай я закінчу. Що таке успіх для українського стендапу? Да. Можна так завершити твоє питання? Да. Ого, це вже так, два питання, мені слухаємо. Здається. Слухаємо, так, Антон. Да. Я не думаю, що це, знаєш, фінал, це ніби якраз схоже. Я не кажу, що фінал, але... На щось схоже на таке. Якби тобі 4 роки тому сказали, що так буде, ти подумав, що це досить успішний проєкт. Бо, мені здається, стендап для мене успіх вже фінал, не фінал добре, типу вже стендап чогось досяг, коли його визнають. От елементом мас-культури. Бо все одно зараз, ну, купа людей, які ні разу не були на стендапі, чи не дивилися його, чи які розуміють його неправильно. Вони розуміють його як щось, типу, все-таки з КВК, чи як з Comedy Club, чи якогось там Павла Волі, чи Нурлана Сабурова. І треба це перебороти. І щоб перебороти, насправді, оцей російський стендап на ведмежу послугу зробив, бо зростив ціле покоління людей, які вважають, що Олексій Щербаков — це стендап-комік. І вони, коли слухають якусь довгу думку, вони такі, ну, а чого так довго, не смішно? І коли мене питають часто, це, до речі, да, цікаво, мене питають, з чого почати дивитися український стендап? Я кажу, почніть з західного стендапу, подивіться хоча б 3 спешли американських, знаєш, таких класичних. І вже потім дивіться наше, розумієте хоча б приблизно, хто спрацює, знаєш, намагається робити якісно, а хто ні. Тому і не так багато коміків може собі дозволити прям в тур поїхати, якийсь великий зал зібрати. Тому зараз дуже сильний момент для стендапу, але боюсь, що можемо його втратити, тому що коміки, тікток-коміки починають просто, знаєш... А немає враження, що наче звертає не туди?
Ну так. Типа, наче оця вся дорога, яку ти в тому числі типа, протаптував, і зараз залітають люди, і такі вообще нахуй руль в другу сторону. І ти такий такий, ну нащо? Нащо, так. Вони просто за рахунок того, що ти казав, да, що багато уваги, вони намагаються. Ну я розумію коміків, тому що, блін, важко заробляти на стендапі, щоб його монетизувати, треба робити багато контенту швидко, через це ти якість страждає. Але ну блін. Ну не прям спішіть. Ну, та якість страждає не через те, Антоха, якість страждає через те, що у тебе є тип, планка певна, і ти досить давно цим займаєшся, і ти такий, я хочу робити якісно. Я думаю, але для кучі людей те, що вони роблять, це вже заєбісь. Я думаю, що у них є планки. Тому що у них занадто швидко типу, з'явилось. Якби у тебе 3 роки тому, чи 4, чи 5 з'явилася якась аудиторія, поступ, типу. Ти би типу, гнав оцього чувака в очках, поки він би не ну, цей. Хто знає, може, да, може я просто виправдовую коміки. Але я просто сподіваюся, що вони спішають через те, що у нас не втрачаємо грошей і уваги. Коли вони його отримали, вони такі, блін, що я роблю? Але да, може такої рефлексії не настати, що буде сумно. Ти спитав, що таке успіх для України? Для українського стендапу. Ну от стати елементом маскультури, коли люди... Коли людям, коли я питаю, хто вже був на слабі, поаплодуйте, і коли аплодує не більше половини залу, як буває. Оце, мені здається, вже типу буде означати, що щось сталося. А, до речі, це приклад, класний приклад, чому конкуренція важлива. Бо щоб стати елементом маскультури, тобі, ну, ти ж не можеш просто взяти і стати, тобі треба витіснити щось інше. Умовно, навіть шароварщину якусь. Так. Тобто тобі треба приходити і займати... Ти маєш перемогти, там да, збирати такі заради. Да, зайняти нашого мас-маркету українського людей, українців, зайняти час. І для цього тобі треба витісняти щось інше. Тому це конкуренція постійна, тобі треба боротися за вільний час людей, і щоб... І ще... Треба представити український стендап на англомовному ринку. Типу, у нас є якісь там відоси, хтось там, я там пробував це робити, ще хтось робив, але цього недостатньо. Ми маємо, типу, затвердити себе, мають бути коміки наші на якомусь стрімінгу, на Netflix чи десь там ще, щоб показати, що блін, ми теж в цьому, але і ти, ми конкурентно спроможні. А тобі не боляче усвідомлювати, що все одно найбільша точка українського стендапу, швидше за все досягнення, це, типу, відос 3 людей на Netflix «Comedians of the World». А ти вмикаєш Comedians of the World, і там якийсь параша, індус та. Виходить і такий, о, я індус, до речі, от ми, блядь, карі хуярі. От на це погоджуватися не можу, тому що дивишся на свої цінності, такі, ні, типу, якщо будемо зніматися, то ми робити по-нашому або не будемо. То теж треба не прагнутися, пізнаєш, умовно, Netflix чи Amazon, і такі, ну от ти ж з України, вийдеш в костюмі козака, такі, ну чуваки, ні, але ж, типу, немає такого, що не буде інакше. Ну, це, типу, все одно все, що ми побудували і все, що ми зробили, це, типу, якийсь карго-культ. Можливо, доведеться зробити якийсь крок, щоб, знаєш, щоб потім зробити правильний умовний контент після Comedians of the World. Ну це як похід на розсміши коміка. Ну так. Компроміс, ти думаєш, який нічого не на міжнародний ринок неможливо вийти без такого самого шляху. Можливо, ні. Я не знаю, це гарне питання, бо то треба дивитися. Ні, от стендап про війну, от так. Мені здається, в чому може бути сильна типу, сторона. От типу, ну, твій монолог, ну, який так. Про війну, він унікальний. Ну, типу, це ну, не запише ніхто. Це цікавіше, ніж слухати китайця про ріс. Коли каже, що ми хайпуємо там на війні, ну, де ми, ну, типу, ти мене про це прям збіг в стендапі, що ну, ми, нам там допомагають в світі дуже багато, тому що ми навчилися ну, дуже правильно хайпувати на війні, робити офігенні відоси, контент, бо ну, лише по якій ще війні в історії світу є стільки тіктоків, де артилерія. Ну ні, це буквально кожен типу, тікток про війну, це плюс один якийсь набой для Хаймерса. Да, це якийсь, наша інформаційна війна. Поки реально дядя Джо, блядь, цікаво дивиться тіктоки, де пес Патрон бігає по клумбі. Ми розважаємо людей, ну, на жаль, типу так, але це треба робити, бо такий зараз час всі в смартфонах, тому ми маємо хайпувати, і це нормальний шлях. Привертати увагу і таким шляхом так. У мене є ще 2 питання до Антона. Перше, Антон, топ-3 стендап-коміки в Україні. Сергій Черков, Антон Тимошенко, Влад Болсон. Серега, Антон, топ-3 коміка. Давай, спитай мене оце. Я спитаю, але після того... Топ-3 коміка, топ-3 Зеленський, коміка. Данилко. Добре. І я. Окей. І ти. Понятно. Гарний список. Співпадає повністю з моїм. І друге питання, воно таке більш специфічне. Антон, як жартувати під час війни тобі? О. Дякую. Дуже хуйово. Дуже хуйово, Серега. Дякую за це. Обережно. А люди можуть не викупати іронію. А вони і не викуплять. Не викуплять. Всі рази, коли є іронію якусь вмикаю в обауті, люди пишуть. Я на всякий випадок поясню, бо комікам ставлять нам інтерв'єри, іноземні, українські, всі одне саме питання на кожному інтерв'ю. А як це жартувати під час війни? Ну от, як ти пишеш жарти? От, коли люди вмирають, як тобі? От, а от раніше не було війни, а зараз є. А от якось не так же тепер, так, писати жарти. І ти просто кажеш, ну мені погано, коли пишу. Угу.
Окей, а як же яка гумор це улюблена? Гумор – це зброя. Ні, я кажу, гумор – це не зброя. Зброя – це зброя, це ракети, гумор – це ніхуя. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас в гостях був Антон Тимошенко. Антон розказав нам трошки про свій успіх і поговорили про стендап. Дякуємо, Антоне. Приходьте до нього на концерти. Дякую. О, дуже розумний чоловік. Купіть мій стендап на мене. Да. У мене є сайт, там є сонний посилання концерт. В описі відео. Є, продаю. Хоча б дві людини, і то буде приємно. Давайте тільки, будь ласка, 2 хвилини. Будь ласка, можна долить, бо щось... Я більше всіх п'ю. Давайте вип'ємо. Я хочу звернутися до всієї аудиторії. Якщо ви десь бачите курси або івенти, де вам кажуть, що приходьте, ми вам розкажемо, як бути успішними, то, будь ласка, не йдіть туди. Бо ніхто не розкаже, що таке успіх. Бо я навчаюсь багато в бізнес-школах, я випускник Київсько-Могилянської бізнес-школи, я навчався в Київській школі економіці, я викладаю. І ніде ніхто не розказує, як стати успішним. Розказують, як розвиватися, як отримувати нові знання, як розширювати свій мозок. Але ніколи неможливо розказати, що таке бути успішним. Бо бути успішним – це абсолютно унікальна, особиста... Це абстракція. Дуже легко продати абстракцію. Да. Це... Як бути щасливим. Я тобі розповім. Чому. Ось, це для тих, хто думає, що бути успішним – це якісь конкретні величини. Але насправді це не так. Ми вже говорили багато сьогодні про це. Бути успішним – це лише ваш особистий досвід. І перед тим, як іти навчатися, ви можете йти навчатися куди завгодно. Ладно, навіть можете йти навчатися, як бути успішним. Але до того, як піти туди навчатися, ви маєте визначити для себе особисто, що значить бути успішним. От коли ви собі поставили якісь свої особисті цілі, для того, щоб бути успішним, я хочу там мати таку зарплатню, я хочу мати таку роботу і так далі. Визначте, що для вас є успіх, і після цього ідіть, навчайтеся, але не вірте нікому, хто вам розказує, як стати успішним, бо немає такої панацеї. Антон теж піднімав це питання в своїх відео. Типу, все дуже суб'єктивно. Можна поділитися своїм досвідом. Наприклад, прийти до якоїсь людини, яку ви вважаєте успішною, вона розкаже, як я досягла успіху. Наприклад, для мене якимсь таким рул-модел в бізнесі є Лера Бородіна. Не знаю, я от слухаю, дивлюся, і от просто це бізнес-жінка, і не просто бізнес-жінка, вона ще є супер-класна людина, і я якось вона мене надихає. І я прийшов би на її лекції послухати її досвід, аналізувати його для себе і через свою призму пропустити і подумати, що я можу винести з цих... Блін, не є ще, що зазвичай лекції не проводять люди реально успішні. Ну, типу, зазвичай це, типу, якийсь чувак. Як заробляти мільйон, розказує людина, яка отримує, там, типу, 20 тисяч гривень з цього. Ні, насправді це трохи хибне судження, оскільки от в бізнес-школах, наприклад, в Київсько-Могилянській бізнес-школі є викладачі, які викладають саме як викладачі, бо вони як збирають знання всі, їх транслюють, декомпозують для студентів. Але є люди, туди спеціально запрошують бізнесменів, які діляться своїм досвідом. Це але супер. Цей досвід от... не типу, я прийшов, от я створив цей бізнес, щоб ви створили, вам треба зробити раз, два, три, чотири. Без правил. Так. А розказати свої алгоритми, але, ну, можливо, якісь там лайфхаки чи секрети, але ти сам маєш все продумати, осмислити і подумати, що ти можеш з цього, з цим скористуватися, щоб стати для себе успішним. Для себе не хотілося. О, до речі, про себе успішним мені б хотілося ще наголосити на тому, що дуже важливо прийняти в собі, якщо ти, наприклад, поставив собі неамбітну з точки зору суспільства мету. Угу. Тобто якийсь неуспішний успіх – це теж, типу, класна тема. І мені в цьому плані дуже подобається, є фільм Джима Джармуша «Ніч на землі», там є одна з новел, де Вайнона Райдер. Це, по-перше, супер жіночий образ в кінематографі, ну, це супер сексі. Вайнона Райдер грає водійку таксі, яка забирає з аеропорту якусь суперкінопродюсерку. Mm-hmm. І поки вона їде, вона щось там телефон, вона така, типу, харизматична, і ця продюсерка така, блін, яка харизматична човіха, питає її в кінці поїздки, а хочеш, типу, в кіно зніматись? І ця човіха така, та я не хочу, я хочу автомеханіком бути. І вона така, типу, ти що, я тобі пропоную, типу, в Голлівуді зніматися в кіно? І вона така, та є
мені це взагалі не цікаво. І мене це так підкупає, коли людина реально така, от я хочу це робити, бо мені це подобається. І це прям супер. Бо дуже часто люди роблять якийсь вибір на користь того, що має бути, типу, престижним. Трансфер соціум. Да. І потім це по ітогу тебе заганяє в нещастя. І ти відчуваєш себе нещасливим, ти розумієш, що ти робиш щось заради чогось, але не розумієш, навіщо. Треба обирати себе. 100%. Я ще хотів сказати, що для мене успіх — це коли людина щось от двигається. Не знаю, чи до слова, чи не до слова. Я працював в одному проєкті. У нас працювала жінка, яка мала свій там якийсь невеличкий бізнес в Луганську. Це було якраз десь 16-15 рік, коли вона втекла звідти, де почалося вторгнення, почалася війна. І вона якось трошки соромилася того, що вона у нас працювала клінеркою. А чому соромитись? Це теж робота. Вона не пішла там, я не знаю, не забилась в собі, не закрилась, вона не пішла попрошайничати, да? А вона працює. Для мене успіх — це, в принципі, працювати, щось робити, якось реалізовуватися. Зараз ти клінерка, пізніше ти станеш там кимось іншим, якщо будеш... Або цього... ти можеш навіть залишатися клінером, можеш, якщо тобі просто... це подобається. Так, да, це знаєш, як це таксисти ще дуже часто, це прям меми, але це реальний факт, що я не таксист, я так, типу, для себе взагалі... Але це значить, що ти не приймаєш те, що ти робиш. Я ж про це і кажу, що будь-яка, для мене будь-яка професія важлива, дійсно, це не якісь там глобальні фрази. І так само зараз я розумію, що офіціант — це класна робота. Краще працювати, аніж там, я не знаю, жити за рахунок батьків своїх. Да? Там в мене є і приклади, що і в 35 років там мама допомагає, і ще щось. Ні. Ну, на рахунок офіціантів, наприклад, є класні заклади, в яких офіціанти 100%. Це не просто принеси, подай, а коли вони розбираються в вині, розуміють, як приготувати кожну страву. От я настільки зараз захоплююсь такими офіціантами. От іноді приходиш в ресторан, ми замовляємо щось, він каже, а оце, давайте краще ви спробуєте це, тому що ці дві страви дуже схожі, краще спробуйте це. Це у нас унікальна страва, вона готується так, і до неї йде отаке вино. Та слухай, це супер професія. Я зараз поясню краще, тому що я працював офіціантом, і тоді і в моїй бульбашці вважалось, що офіціанти, знаєш, ким робою? Офіціантом, найпростіше. І я не дуже поважав свою професію тоді. А зараз я вважаю, що це професія реально. І класно, що ти, в принципі, працюєш. І класно, що ти розбираєшся. І офіціанти в цих наших таких закладах, які ми любимо, да, плюс-мінус, куди ми ходимо, це взагалі прям круті чуваки, чувіхи, які тобі все порадять, все розкажуть. Це теж робота, і вони професіонали в своїй сфері. Будь-яка робота важлива, цінна, і це для мене дорівнює успіх. Да, мені дуже відгукується, коли будь-яка сфера, неважливо, офіціант, чи, наприклад, приходиш в якийсь шоурум чи магазин, і тобі розказують не просто он та кофточка, а оця кофточка зроблена із такого-то матеріалу, ми ось так от робимо такий крой, чому, і розказують більше і якусь історію, чому це робиться. Так. І це завжди підкупає. Я розумію, що ця людина не просто приходить сюди, аби приходити, а вона любить те, що якісно вона робить свою роботу, і це теж успіх. Навіть якщо вона себе там не вважає успішною, вона успішна в своїй. То вона вважає себе. Так. То ми теж так, блядь, мені не подобається, якщо чесно, оцей такий трохи зверхній тон в цьому всьому є. Що, бо по суті, це така сама сфера обслуговування, як YouTube. Ми так само, блядь, обслуговуємо просто інший запит людей. До речі, сфера обслуговування — це, в принципі, знаєте, це дуже важко насправді. Ні, я до того, що взагалі поняття, наче хтось когось має обслуговувати, але всі у світі когось обслуговують. І бізнес, великий бізнес обслуговує. Але, ну, тобто, зараз правильно, ну, от стосовно бізнесу, надавати цінність. Кожен продукт має надавати якусь цінність. Тобто, ти створюєш продукт не для того просто, щоб він існував, а щоб він робив твоє життя кращим, надавав цінність. Ти від цього почував, як клієнт, себе краще. І от, якщо люди розуміють своєю роботою, яку вони цінність надають, і вони від цього кайфують, то це і є успіхом. Ну, є, звичайно, питання, як та робота оплачується, як там вона, в принципі, на державному рівні там регулюється так. Але все одно, типу, людина працює, це вже супер. Підсумовуючи, мені б хотілося сказати, що для того, щоб досягнути успіху, в першу чергу потрібно зрозуміти, чого ти хочеш досягнути, бо дуже часто людина
гониться за якимись химерами, які насправді їй не потрібні. І навіть якщо вона зловить щось з цього, воно не принесе ані задоволення, ані щастя, ані задоволення потреб, які потрібно вам задовільнити. Тому я бажаю в першу чергу кожному розібратись з собою. І це в першу чергу важливо чітко поставити мету, яка дійсно вам потрібна. І це вже дуже велика частина успіху – позначити конкретну мету, яка дійсно має бути досягнута вами. Підсумовуючи сьогоднішню розмову, хочеться сказати, що не треба бути тим, ким диктує соціум, чи ким вам кажуть батьки. Треба бути тим, ким хочете ви, і робити те, що подобається вам, оскільки дійсно цей успіх дуже суб'єктивний, і він стосується лише вашої особистості. Тому намагайтеся бути щасливими, намагайтеся бути корисними, намагайтеся робити те, що вам подобається, і тоді ви 100% досягнете успіху. Коротше кажучи, успіх не дорівнює великі статки, медійність, успіх – це все залежить від тебе. Ти можеш бути успішною людиною для себе, і маєш бути нею для себе, а не для когось. Успіх – це дуже суб'єктивно. Вот.